Готовність Кропивницького до нового навчального року перевірила заступниця міністра освіти і науки України Віра Рогова. Проінспектувала класні кімнати, оснащення шкіл та укриття. Це укриття, воно зроблено зусиллями батьків, колективів, зі влади. В одній з шкіл зустрілася з освітянами Кіровоградщини, де наголосила, що безпека учнів – найважливіша вимога навчального процесу. А також подякувала вчителям за активну, плідну роботу під час війни. До тих пір, поки ми будемо відчувати безпеку, ми будемо працювати, тому що нам не пробачать наші діти потім, через роки, що ми не зможемо дати те, що ми сьогодні маємо дати. Ще відвідала заклади позашкільного навчання, зокрема, релоковані з Донецької та Луганської областей центри туризму. А братику скільки років? 11. О, постарше. Цьогоріч школярам пропонують кілька форм навчання – очну, дистанційну, змішану, сімейну, а також екстернат. Віра Рогова зазначила, найважчий виклик у новому семестрі – це забезпечити навчання дітей на тимчасово окупованих територіях та школярів, примусово вивезених на територію Росії. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.